Пані Марія відвідує чи не щодня полеглого сина Сергія, який віддав життя під Бахмутом за Україну минулоріч і похований серед понад сотні героїв на пагорбі слави на Кальварії. В перших днях пішов на війну. Він колишній атовець. І в перших днях пішов, хто мама, як не ми. З квітами йду, вже не знаю, який раз. І постійно забирають квіти. На могила ухожена гарно, а квіти раз і витягнули. Щоб було спостереження, щоб видно було, хто це робить, і щоб був порядок на могилі. Така ж ситуація і на могилі полеглого Тараса Гайдука. Обурена його мати Ганна каже, наші полеглі герої не заслуговують такого. Загинув на війні 6 березня 22-го року. 3 роки був у АТО. Теж. Має 2 вищі освіти, працював екскурсоводом, знає кожний куточок Ужгорода, кожну вуличку, кожний експонат, який де знаходиться. І що хочу сказати, що дуже боляче, звичайно, що ми коли приходимо на могили і таке бачимо, розумієте? Неодноразово вже крали квіти, лампадки, плюс до того, що навіть бутлі 5-літрові ми ставимо, і то крадуть. Кущі лаванди і верес викопані, прямо викопані, не то що зірвані, але викопані. Ну, я була в шоці. Пані Ольга, мати загиблого минулоріч Святослава, розповіла свою історію, проте за тим же сценарієм, коли свіжі квіти на наступний день на могилі не знайшла. Як і винних, адже камер спостереження за цією зоною цвинтара немає, охорони теж. Ну, я пішла на через 2 дні, я порозуміла, що його вкрали, тому що він не зів'яв. Працівники, наприклад, навіть зів'ялі квіти не викидують. Ну, тому я зразу написала, якби, думаю, це ненормальне явище, написала в групу. І тут оказалося, що тут це масово. Слів немає. Я не можу вам передати це, коли я прийшла. Ви розумієте, ну як так можна це люди, які це можуть люди. Ну, я приблизно догадуюся, які це люди, тому що неодноразово, коли я йшла дуже зранку, в 7-й годині йшла, ходила на роботу. І люди там, чесно кажучи, такі бомжуваті, сиділи на лавочках. Ну, казати, що це вони, але є підозри, що ну їм треба було гроші, люди на це пішли. Родичам загиблим увірвався терпець. Люди згуртувалися і вирішили діяти. Створили ініціативну групу, зібрали майже 30 підписів та написали звернення до правоохоронців та місцевої обласної влади, де сформулювали низку вимог. Було гострі по цим пам'ятникам, щоб вони, ну і не було ж, наприклад, це парк, а щоб зробили, узаконили його як меморіальний комплекс, і щоб не, вибачте, не вигулювали собачок на наших могилах, на могилах наших дітей, тому що це дуже боляче бачити. Охорона і навіть він ніс відповідальність за це ж пам'ятники до цього часу, навіть стежок немає нормально. Пішло вже тільки 5 місяців, як у нас вже воїни. Не дивимося в інших містах, навіть на території Закарпаття, Мукачево, Виноградів. У нас нічого нема. Ініціативна група зареєструвала офіційні звернення. Рідні загиблих героїв чекатимуть на реакцію з боку влади та правоохоронців. За розвитком подій будемо стежити та інформувати громадськість.